Уголос українською. Вітаю усіх, хто мене зараз чує. Ви слухаєте радіоканал К. Біля мікрофону Вікторія Сергієнко з передачею «Уголос українською». «Уголос» українською означає говорити щось так, щоб тебе почули. Не пошепки, а гучно. «Уголос». Щодо мене, я читаю «Уголос» найкраще українське. А що ви знаєте про Україну, окрім того, що вже більше року вона боронить світ від диких варварів з Московії? А чи знаєте ви, що це країна з надзвичайно багатим фольклором? З милозвучними піснями, запальними танцями, з прекрасною давньою ліричною поезією. Немає жодної події з життя чи побуту українців, які б не були описані в народних піснях. Народ оспівував все, що бачив, чув і відчував. Вишитий рушник, сонце, зорі, квіти, тварин, кохання, хвилювання наречених перед весіллям, жнива, кріпацькі поневіряння, війни проти ворогів, героїчні подвиги, біль. Українські народні пісні зачаровують своєю мелодійністю і ніжністю, наповнюють душу бурхливими емоціями. Люди кажуть, що навіть не знаючи мови та не розуміючи змісту, серце в грудях відгукується радісним та легким ліричним тремтінням. У щирих рядках української народної пісні живе душа України. Якщо хочете її пізнати, слухайте та співайте разом з нами українські народні пісні. Ой, чий то кінь стоїть та біла гривонька, сподобалась мені та я дівчинонька, не так та дівчина, як біле. Не рубай.
парану, Нася постаріє. Ой, вербо, вербо, де ти зросла, що твоє листячко вода знесла? Ой, знесла, знесла синя вода, а я молода, як ягода. А я молода, як ягода, не піду заміж за год, за два. Чуба того. Кажуть люди, що він піде, а він до мене щодня йде. У вишневім саді ночувала, різних пташок наслухала. Зозуленька, терплю я розлуку. Щоб розлуки ви не знали, бо
батька і матір поважали. Вас чекає молодята, вас чекає молодята, доленька багата, щоб гордились вами люди, працьовиті будьте всюди. Будуть в хаті як дзвіночки, будуть в хаті як дзвіночки ваші сини і дочки. Вас до віку звеселяти, щоб раділи батько і мати. Хай кохання вас єднає, хай кохання вас єднає, щастя помагає, щастя й долі вам бажає. На весіллі погуляєм, щастя й долі вам бажаєм, на весіллі погуляєм. Ой, матінко вишня, чи я в тебе лишня? Ой, що ти ж мене сюди дала, де я й не привиш? Ой, матінко, тепер я не твоя, ой, тепер я того й пана, що зраду й не знав. Ой, вийду на гору, крикну я й додому. Ой, вариш мати, вечеряти, та й на мою ж доль. Ой, наварила доню, небагато трошки, нема ж то. Що миска розбилась, ложку розлупили, ой, де ж туди, дитя моє, де літо й робив, ой, робила, робила, робота ні за що. Кажуть люди, ще й говорять,
Шнурочка на
Сонечко поле, все коляди зрито, а на тому полі два козаки. Щойно ви слухали українські народні пісні. Більше інформації, а також відеоформат цієї радіопередачі у супроводі субтитрів різними мовами і текстів пісень ви знайдете на YouTube-каналі та Facebook-сторінці «Уголос». Пам'ятаємо, говорити українською «Уголос» – це найкращий спосіб виказати свою солідарність і повагу Україні і українцям. Пізнаваймо, вчимо і удосконалюємо українську мову. Українська – це просто, красиво, модно і в тренді. Ви слухали радіоканал К. Біля мікрофону була керівник благодійної організації Міжнародний культурно-просвітницький фонд «Уголос» Вікторія Сергієнко зі своєю передачею «Уголос українською». Дякую, що слухали. До наступних зустрічей. На все добре.